Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Дитюк Ольга, учениця 11 А класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом 13. З дитинства цікавлюсь мистецтвом. Воно відіграє велику роль у моєму житті. Тому майбутню професію хочу пов'язати з ним, щоб внести в історію України нотки прекрасного. Краса врятує світ. Я – майбутнє України. Я – Алтунін Євген, випускник Рівненської загальноосвітньої школи номер 11. Мені, як і кожному з нас, небайдужа доля моєї країни. Час невпинно йде, все навколо змінюється. Незмінним лишається тільки одне – кваліфіковані спеціалісти потрібні у будь-який час та у будь-якій професії. Я невпинно працюю над собою та йду до своєї мети. Я хочу стати справжнім професіоналом своєї справи. Переконаний, що комп'ютерні та мобільні технології – це майбутнє, до якого впевнено йде світ. Я теж хочу стати частиною цього майбутнього. Буду успішним, досягну всього, про що мрію і що планую. Майбутнє – це я. Мене звати Радько Марія, я учениця Рівненської загальноосвітньої школи за числом 10. Я обираю професію у сфері готельно-ресторанного бізнесу. Це одна з актуальних та перспективних спеціальностей у наш час. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.